Постійно треба розвиватись, постійно треба працювати, вдосконалювати і свою техніку, і свій емоційний фон, і свою психіку. Тобто треба бути дуже порушливим, треба мати тонку дуже структуру душі, але перфекціонізм це не найкраща моя якість, я можу сказати. Я с вами согласна. Для творческих людей это очень сложно. Это очень мешает развиваться и двигаться дальше. А как себя чувствуете после сыгранной роли? Съедаете, самоедством занимаетесь? Так, буває, звісно. Перше відчуття полегшення. Особливо я дуже люблю, коли в залі є мої родичі. Багато хто не любить, я дуже люблю. Коли ти граєш для когось конкретного, і тим паче твоєму серцю особливого, це інакше. Ти знаєш, що там є твої очі, твої люди, твої близькі, і зовсім інакше ти працюєш. І перше, що я відчуваю, полегшення, звісно, а потім починається аналіз. От в цій сцені можна було трошки краще, тут я трошки не дограла,